Ми плануємо рухатись по ось цій алеї і обійти ось ці точки. Потім хочемо перейти вже сюди. Слідами герою пройшли у рамках квесту учні шкіл обласного центру «Присвячено Захід» Дню захисників та захисниць України. Діти відвідали 26 інтерактивних локацій, аби дістатись до втраченої хоругви та завершити подорож. На різних точках школярів чекали випробування та завдання, пов'язані із історією України та домедичною допомогою. Вони познайомляться з тим, як виглядали воїни від часів Русі до сьогодення. Вони прокачають свої навики спортивного орієнтування, вони прокачають свою командну роботу, тому що це командний квест. Вони дізнаються більше один про одного, також буде локація з домедичної допомоги від Червоного Хреста. І будуть представлені наші військові, так само, які презентують свою екіпірування, озброєння. Одну із локацій займає команда Червоного Хреста України. У ігровій формі перевіряли знання із домедичної допомоги. Учасники ініціативи змогли дати як усну відповідь, так і показати знання на практиці. 6 учасників команди, кожен бере собі картку і на неї відповідає. Якщо тут усне запитання, то це буде усне запитання. Якщо потрібно буде відпрацювати, він має продемонструвати те, що написано в карті. Тут чисто для дітей дуже досить доступно. Учні об'єдналися у команди та отримали карту із необхідними локаціями. Учасники кажуть, до квесту підготувалися, адже вивчали історію. Ми пройшли багато матеріалу з історії, конкретно по темі козацтва, Запорізька Січ. Також прочитали про День захисників України та про День Покрови Пресвятої Богородиці. Мета заходу – нові знання для школярів у історичній, військовій, медичній галузі та розвиток патріотичного духу молоді. Переможці квесту – усі учасники, кажуть організатори. В кінці подорожі усі задіяні зробили подарунок захисникам України. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».